Jarak oyuncu Pepe, sallıyor hal, göz oyuncu Pepe. Biraz. Tutayım. Ne olsun, bir kaybı ortada bir kaybı. Var. Tre. Ne olsun, bak, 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 ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Дружище рухунує, як на мене, тому можу не вужити. Довго не доходиться, це добре. Так. Слеха не вибиваю, збиваю посту. Сильно корпус назад не відхиляється, коли на тебе. Рухуйся, і все, пустий локті не відхиляється назад, не приймай на спину. За широку гонку, за широку вони з кожним разом, з кожним поступом роз'їжджаються. Раз. Спокійно, спокійно, все добре. Носом десь трошки дихай, носом і втірочим тапай боїться. Два. Роз'їжджаю там моя спільна. Кажеш, на спагат. Три. Звузь моя трохи. Звузь моя за широко. Чотири. Молодець. Все одно побудовано. Все одно станеться, якщо йде по плану. Просто спокійно не скажу. Раз. Не приймай на спину, рухуйся. Рухувався, що на спину не приймай, відкидай. Спокійно все, обстрагуйся від цього, все добре. Два. За широку ногу, за широку, розмовляючи. Три. Чотири. Не думай, не спішай. Роби та й роби. Все добре. Чуть-чуть ногу, там, чуть-чуть сильнішу ногами. Чуть-чуть ногами сильніше. П'ять. Не кривися, то вже 20. Не кривися. Вже легко. Не кривися, все добре. Заспокойся. Двадцять один. Все дуже добре. Спокійно. Спокійно, все по плану. 22. Спокійно, без паніки. Потерпи. Дуже близько, дуже близько. Все дуже близько. Чотири. Ще чуть-чуть. 23. 24, я рахував. Thank you.
Tiago. Vai até gravar hoje, então é tipo cara. O pino no ar, o outro tanto no ar, o outro no ar, então. Meu Juninho, que bom, Juninho. E o que para tu e daí para tu lá? Quero só com o último. Todos os bons. Vai, а дуже попало. Ано, а ніг не було, а ноги не працювали. Спокійно. Спокійно. Три. Ноги. Ноги ще раз ноги. Будь трошки ноги. За широко стійку. Треба штукати так таки широко стійку. Спокійно. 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 Не панікуй. Не панікуй. Потерпи, ну що таке? Чотири. Спокійно. Так, зразу не штукну. Спокійно. П'ять. Ще раз. Терпи ще раз. А я просто ще раз. Але дуже важко. Дуже важко, ну ще раз.